Норвегія інвестує 400 мільйонів доларів в Україну, а саме в енергетичну галузь. Протягом найближчих 2 років на Херсонщині мають з'явитися вітряки крупної норвезької компанії NBT. Про це з міністром закордонних справ Норвегії домовився президент України. Цей крок глава держави назвав внеском партнерів у деокупацію Криму. Я думаю, що та подія, з якою ми почали наші переговори, також є свідченням надзвичайно ефективних економічних відносин і перспектив співпраці між нашими країнами, бо вона має декілька складових. Перше – це є енергетична безпека. І 250 мегаватт електроенергії, які здатні будуть забезпечити більш ніж третину споживання всієї Херсонської області, дають надійне і ефективне постачання з відновлюваних джерел енергії. Друге – це є інвестиція майже в 450 мільйонів доларів, яка також створює нові робочі місця, забезпечує додаткове надходження податків і є надзвичайно важливою. Третє – це є те, що ці 120-метрові велетні будуть розташовані буквально в лічених кілометрах від озера Сіваш і від окупованої територію, окупованої Російською Федерацією, територію українського Криму. І дозвольте мені передбачити, що інвестиція норвежської компанії в декількох кілометрах від адміністративного кордону з окупованою територією є твердим переконанням, що ця територія буде звільнена, Крим є українським, і Норвегія і Україна займають абсолютно спільну, надійну позицію щодо необхідності дотримання міжнародного права і деокупації Криму.